Павло Черненко руферством захоплюється 5 років. Каже, підіймається на найвищу точку не заради ефектного селфі чи вподобайки у соцмережі. Для нього це перш за все мистецтво. За освітою Павло – музикант, опановує професію диригента. Каже, висота – це його муза. Ощущення те, що на висоті, от увидіти щось то, що всі люди знизу не бачать, це от зовсім друге чувство. Ну, найголовніше – це от тут і подавляти емоції. Просто бути таким холоднокровним скалолазом. Серед підкорених вершин – Вінницький міст, багатоповерхівки, дахи храмів та Львівська ратуша. Пейзажі фільмує на камеру та викладає на свій канал в YouTube. Перш ніж відзняти ролик, досвідчений руфер планує свої дії заздалегідь. Перша спроба завжди зі страховкою. Вначалі я прихожу, пробую, там з другом рядом, просто пробую для себе, привикну для того місця, а потім вже там знімаю. Сам ризик не вестись от на поводу от цього страху, що от клас, мені зараз треба подумати, потім робити. На викладене в інтернеті відео ведуться тисячі підлітків. Через свою необізнаність та самовпевненість їхні витівки зачасту закінчуються трагічно. Більшість не знає, що таке руфер і яких правил варто дотримуватися. За даними ГУНП у Вінницькій області, за минулий рік жертвою екстремального селфі став 11-річний школяр зі Жмеринки. Виліз на дах потягу, де проходили високовольтні провода, і отримав важкого ступеня опіки. За його життя боролися лікарі, на щастя, він вижив, але звичайно, що ті травми вони залишаться на все життя. В Україні найчастіше на такі, як скажемо, розваги йдуть підлітки, яким цікаво, які хочуть, можливо, у такий спосіб свій авторитет підняти серед однолітків. Павло Черненко каже, руфер завжди повинен пам'ятати і дотримуватися 3 основних правил. Треба фізичну підготовку мати таку достатньо серйозну, як мінімум 20-25 разів підтягуватися на турніке, виходи з сили. І подумати при цьому, от вилізти мені на кран. От, ну на кран, да, можна вилізти, але якщо він обледенів льдом, ну не треба такого робити. А ще наголошує, перш ніж робити селфі на вагоні електрички або ж на найвищій висотці у місті, згадайте батьків. За ваші вчинки відповідатимуть вони. Юлія Вознюк, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини.